Продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні професійне свято – День працівників архівних установ. Отже, ця дата – чудова нагода замислитись про те, яку роль і які функції відіграють архіви у становленні державності. Отже, сьогодні нашим експертом є Лариса Левченко, доктор історичних наук, директор Державного архіву Миколаївської області. Доброго вам ранку. Доброго ранку всім. Я вітаю вас із професійним святом, здоров'я, наснаги і розуміння того, що ваша праця важлива не тільки для нашого міста, а й для всієї держави. Я знаю, що ви тільки-но повернулися із важливого заходу, із цікавої конференції, тож маєте нагоду поділитися із нашими глядачами своїми враженнями. Що це було за захід? Конференція була, не мала відношення до архівів, вона була така з питань міжнародних зовнішньої політики і дипломатії, оскільки вона проходила в Дипломатичній академії України, Міністерство закордонних справ України. Але архівне питання там було порушене, і йшлося і про дипломатичні архіви, і про архіви взагалі, про роль архівів у суспільстві, у світі, у становленні державності. І такий підсумок цього архівної теми цієї конференції, тому що там виступали економісти, політологи, ну, безперечно, весь дипломатичний корпус був присутній, ті, хто були присутні, так, ті, хто не брав участь у конференції. Тобто такі питання порушувались. А от архівне питання йшлося про те, що архіви відіграють дуже важливу роль. І ця роль настільки важлива, що, розумієте, якщо не приділити цьому уваги, то і світ може розвиватися взагалі в іншому напрямі. Незрозуміло, як він буде. Не буде мати нація або народ уявлення про свою історію, от, буде творитися хаос. Ми не будемо мати уявлення про своє коріння. Звідки ми прийшли, куди ми йдемо. Без минулого немає майбутнього. І це наші українські дипломати дуже добре усвідомлюють і це підкреслювали. Я знаю, що ваша доповідь викликала широке обговорення. Ну, широке певною мірою. Моя доповідь була останньою. Ну, завжди, знаєте, так, архіви на останньому місці спочатку вирішувалися там більш такі питання. Значить, моя доповідь була про роль, ви знаєте, що я вивчаю, працюю в галузі зарубіжного архівознавства, і доповідь була присвячена ролі внеску ізраїльських архівістів у ствердження державності в Ізраїлі, взагалі ствердження цієї країни як держави. І якщо ми говоримо, зазвичай намагаємося довести, понад усе довести, що архіви поза політикою, так? Але тут класичний такий приклад того – архіви в політиці, архіви в міжнародній діяльності, архіви в зовнішній політиці своєї держави. Як було використано архіви для ствердження державності і для вирішення важливих для нації питань. От сьогодні Україна на черговому роздоріжжі історії, так і, можливо, можна порівняти в деяких деталях з історією Ізраїля. Чи можете ви провести зараз якісь паралелі? Безумовно, ви досліджували цю тему? Безумовно. Подивіться, таке важливе питання, як створення, ну, у нас є таке поняття, як зарубіжна українка, так? Тобто це ті документи, які свого часу були вивезені з території України за кордон. І зараз знаходяться в закордонних архівах, в інших країнах. Ну, візьмемо наш архів, далеко не треба ходити. Свого часу у нас вилучалися документи, які вивозилися в архів Міністерства юстиції в Москву. От, судові камери, там, інших установ судових юстиції. Це ще 19 столітті було. Далі ми беремо 1934 рік. Я про це писала.
це документи так званого Центрального Чорноморського архіву, в якому зберігалися всі установи, підприємства морського відомства. Це все про Чорноморський флот, історія Чорноморського флоту. Зараз ми не маємо цих документів. Які наслідки цього? У 34-му році це все вивезено до тепер Санкт-Петербург, Центральний державний архів військово-морського флоту Російської Федерації. Наслідки того, що ми не маємо доступу. А отже, ми не маємо державної програми, не маємо фінансування на те, щоб поїхати відкопіювати це все. Наші історики на власний кошт добиралися туди, там дають доступ до документів працювати з цим всім, але ми не маємо цієї можливості. І наслідки того, що ми втратили, нам невідомі цілі, не те що сторінки, як ми кажемо, історія, цілі розділи історії, як довести внесок цього народу в створення Чорноморського флоту як такого, наше взагалі відношення до Чорноморського флоту, яке там це все в документах, що це руками цих людей побудовано. Це політичне питання зараз, так, Чорноморський флот. Іде документи. З іншого боку, візьмемо приклад тієї ж держави Ізраїль. Коли вони заснували державу, перед цим незадовго була ідея, до речі, українських євреїв, які тут Бенціона, Дінура, там інших. От була ідея про те, щоб створити там сховище для документів, які би висвітлювали історію єврейського народу в усіх країнах діаспори, так? Як тому що вони раніше, як це втілюється? Як це втілювалося в життя і як цим досвідом можна скористатися Україна? Це спеціальний архів, який працює тільки над цим, домовляється з усіма архівами в інших державах світу і проводить там копіювання документів. І в копіях вони надходять до цього архіву. Це Центральний державний архів історії єврейського народу. Ми з ним теж уклали угоду і маємо співробітництво. От, ми тут копіюємо документи, безумовно, що вони сплачують за це копіювання. Тобто фінансування цих проєктів вони мають. Це і певною мірою там державне фінансування на утримання цього архіву, і фонди різні проводять цю роботу. Такий ж самий, подивіться, як ми намагалися підняти політичне питання, знов-таки, голодомор, або зараз репресії, так? І ви скажете, що архіви не мають ніякої ролі? Ні, не скажете, бо ці питання, документи зберігають архіви, а ці питання бентежать наше суспільство. Навіть те ж саме таке, здавалося би, те, що нас зараз турбує, от у нас в місті Миколаєві обговорюється питання перейменування вулиць. Так само, під це все треба історична довідка, як ця вулиця, скільки, знаєте, скільки запитів до нас надійшло? Там вулиці списками просто йдуть, які ці комісії потребують відповіді. Вони не можуть прийняти рішення без нашого історичного обґрунтування, без надання нашої довідки. Тобто, держава Ізраїль протягом багатьох років збирала свої архіви. Які вже результати цього і, можна сказати, і в політичному, глобальному? От в політичному, глобальному, так? Ми заговорили за документи там репресивних органів і страшної трагедії українського народу Голодомору. Страшна трагедія для євреїв – це Голокост. Так? І для цього 53-го року вони був прийнятий спеціальний закон про створення меморіалу катастрофи єврейського народу «Яд Вашем». І це і інститут, це і музей, це і архів, це і школа, в якій досліджуються і навчаються фахівці, які можуть викладати історію Голокосту. І це теж копіювання і збирання документів з усього світу в оригіналах або копіях про Голокост і про свідчень людей. От. І треба згадати таке, перший такий колосальний внесок на світовому рівні. Це був процес над нацистським злочинцем Адольфом Ейхманом, який мав міжнародний резонанс. Ізраїль довела всім країнам світу свою позицію.
тим, що вони що євреїв таки знищували, що це питання не можна замовчувати, що це є трагедія, це 6 мільйонів людей загинуло. Це є трагедія єврейського народу, і це і в такому глобальному контексті світовому ми постраждали в такій ступені, так вони говорять за це. І треба боротися проти геноциду, проти нацизму, щоб це не повторилося і так далі. Це так одна частина. Інша частина – це повернення тих збитків, це реституція, так, повернення збитків, нанесених цьому народові в період Голокосту. От. У нас же питання стояло про Голодомор, про те, що наскільки Україна постраждала, і що це був геноцид українського народу. І це, крім того, що ми вшановуємо, ми поставили пам'ятники, ми вшановуємо жертв Голокосту, але на сьогоднішній день інших питань не порушено настільки, щоб це Голодомор, щоб він так був настільки визнаний у світі, як Голокост. Ну що ж, ми розуміємо важливу роль архівів і архівних працівників саме у ставленні навіть державності кожної країни. І у ваше професійне свято бажаємо вам здоров'я, наснаги. Дякую. І якщо дозволите, я скористуюся можливістю тим поздоровити всіх своїх колег в центральних архівах, в обласних архівах і в областях інших. Ну і насамперед, звичайно, моїх дорогих колег в Державному архіві Миколаївської області, в архівних відділах, секторах районних державних адміністрацій, архівних відділах міських рад. На кожному підприємстві, в кожній організації, тому що там є обов'язково людина відповідальна за архів. Сьогодні в неї теж свято. Я прошу всіх керівників, всіх колективів поздоровити сьогодні свого архіваріуса з професійним святом. І я рада сказати, що зараз вручу своїм колегам такі грамоти. У нас нагороджені за внесок в нашій області, за внесок у розвиток архівної справи, за високі досягнення майстерності професійності, націоналізм у справі забезпечення збереженості національної документальної спадщини українського народу. Чернова Світлана Петрівна, зараз вона вже стала заступником директора, до цього вона весь час працювала у відділі зберігання, потім була начальником цього відділу. Ну от цього року її призначено заступником директора, тобто її оцінили і нагородою, і у кар'єрному зростанні. І Замкіна Вікторія Вікторовна, вона головний спеціаліст відділу формування нафтоділоводства, якраз того відділу, який працює з підприємствами і організаціями. Це люди, які своїми інноваціями, своїми ідеями розвивають наші галузі архівну справу. Ну що ж, дякую, Ларисо Леонідівно, зі святом!